Слава Україні! Традиційне наше включення. Насамперед хочу подякувати Богові, Збройним силам України за спокійну ніч, хоч і були тривоги, але все гаразд. Тобто наші ЗСУ і протиповітряні сили працюють дуже добре, і тому ми можемо бути всі спокійні. Тому ще раз дякуємо Збройним силам України, дякуємо добровольцям, територіальній обороні за те, що можемо спати спокійно. Також сьогодні хочу декілька новин сказати. Насамперед, важливо допомагати внутрішньо переміщеним особам, але не забувати про своїх. Тому запроваджуємо нову програму, вірніше, її трошки відновлюємо. Сьогодні наші люди золотого віку, всі, хто виповнили 70 років плюс, до дня народження будуть отримувати невеличку матеріальну допомогу в розмірі 500 гривень. Таку допомогу можна отримати дуже просто, це написавши заяву будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Ну і ті, кому виповнилось 90+, будуть отримувати 1000, 95 буде отримувати 3000, ну і 100-річні по 5000 гривень отримують від міського бюджету. Чому до дня народження? Ну, дві причини. Перше, ми вважаємо, що це, ну, якби буде дуже правильно зараз допомогти саме людям золотого віку. Вони дуже потребують і своїм, та жителям нашої Івано-Франківської територіальної громади. Тому що не треба забувати про своїх. І сьогодні пенсіонерам, людям золотого віку, дуже важко. А друге, ну, навантаження на бюджет, це таки зараз набагато менше зменшилася кількість податків. І відповідно ми, ну, не можемо собі дозволити одномоментну виплату. Це така програма, яку ми відновлюємо. Ще раз нагадаю, в кожному центрі надання адміністративних послуг з 24 лютого від початку війни люди вже, які, ну, мали день народження, теж зможуть написати заяву і отримати цю матеріальну допомогу. Крім того, не забуваємо, ми продовжуємо далі давати відповідні допомоги у вигляді продуктових наборів. Телефонуйте 1580 067 010 1580 і 050 010 1580. Крім того, ми ще готуємо, але я більш детальнішу інформацію для таку невеличку виплату для дітей, хлопців, які воюють у Збройних силах України, які там є в добровольцях. Тому така виплата теж готується, але більш детальніше на наступному ефірі. Крім того, вже традиційно я анонсую курси для всіх, тобто це і для жителів Франківська, і для внутрішньопереміщених осіб. Це стрілецькі курси, це це перша медична допомога, це курси і екскурсія по місту Івано-Франківську. Це для внутрішньопереміщених осіб в першу чергу, але і франківці можуть відвідувати курс національно-визвольної боротьби. Бо дуже важливо пояснити, чому ми всі себе називаємо бандерівці, хто такий Бандера, хто такий Роман Шухевич, що таке національно-визвольна боротьба, особливо тих, хто приїжджає, переїхав з Харкова, з Києва, Київщини, з інших населених пунктів. Тому запрошую. Ще одна хороша ініціатива. Будь ласка, нашу бібліотеку приносьте книжки української мови, виключно української мови, на вулицю Пилипа Орлика. Це така можливість для внутрішньопереміщених осіб почитати книги українською мовою. На Пилипа Орлика 9, де знаходиться наша бібліотека. Тому, хто має українські книги, я закликаю відповідно приносити ці книги для того, щоб наші внутрішньопереміщені особи мали можливість відповідно читати ці книги. До речі, ця програма працює. Дякую тим, хто працює в цьому напрямку і допомагає. Ще на завершення хочу ще раз подякувати волонтерам, подякувати всім, ми робимо велику роботу, колосальну. Чергові наші партії допомоги дійшли до Чернігівщини, до інших регіонів. Розуміємо, що зараз проходить третя хвиля мобілізації, і з розумінням поставитися, що зараз надзвичайно важливо сформувати резерви для того, щоб дати ворогу черговий раз по зубах. Адже ворог хоче на сході, на півдні здійснювати, на жаль, проти України наступальні дії. Але це їм не вийде, так як не вийшло з Києвом, Чернігом, Сумами. Тому будьмо максимально уважними і максимально допомагаємо тим, хто
сьогодні потребує, а це в першу чергу Збройні Сили України і цивільне населення. Тому ще раз всім хочу подякувати, всім нам бажаю перемоги. Підтримуємо один одного, не шукаємо інших якихось моментів. Також хочу звернути увагу, реагуємо на повітряні тривоги. Розумію, що на 40-й день ми вже всі звикли до тривог, до повітряних, але небезпека може бути в кожну хвилину. Тому реагуємо на тривоги, не віримо фейкам, не віримо різним публікаціям. Є для цього військова цивільна адміністрація і органи місцевого самоврядування, які можуть давати відповідні коментарі. Якщо ми навіть дещо не пояснюємо, тому не завжди потрібно, ну, якби давати пояснення. Ще раз всіх, всім нам бажаю перемоги, все буде добре, будьмо разом. І ми все переможемо. Слава Україні!